що День знань – це свято для всіх. Адже кожен з нас, без винятку, школяр. Теперішній, майбутній, колишній. І кожен з нас був першачком. І вперше колись почув переливи шкільного дзвоника. І ось сьогодні дзвіночок нас покличе. Ой, щось він не дуже кличе. Щось з ним трапилося. Він, напевно, розрядився за ті довжелезні літні канікули. Що ж нам робити? А що роблять дітки, коли щось розряджається? Зарядить! Правильно, треба зарядити його енергією. Зараз ми так і зробимо. А що найкраще піднімає настрій і дає заряд енергії? Звичайно ж, пісня. Зустрічайте Куліченко Поліну із заводною піснею. Кожен раз зірковий окрас, кожен ранок добився сніданок, наносить помаду зі смаком линя, і ще мало лісня, а все поминя. Ученики, ученики, очі фарбуються, гарні спільниці. Ученики, ученики, дітки у сусі, а хлопці на дусі. Ученики, ученики, очі фарбуються, мають спільниці. Ученики, ученики, книжки у сумці, а хлопці на думці. Ученики, ученики, очі фарбуються, мають спільниці. Ученики, ученики, книжки у сумці, а хлопці на думці. Ученики, ученики.